Поліція викрила убивць депутата Кременецької райради, керівника громадської організації «Народна рада» Віталія Ващенка, якого до смерті побили 26 травня. Двох злочинців, причетних до смерті активіста, уже арештували, ще двох шукають. Про це йшлося на брифінгу у головному управлінні національної поліції в області. Керівник поліції Тернопільщини Олександр Богомол повідомив, що до вбивства кременецького депутата і громадського активіста Віталія Ващенка причетні четверо жителів Кривого Рогу – організатор, пособник і двоє виконавців злочину. Усі вони разом сиділи у в'язниці і близько півроку тому вийшли на волю. Наразі правоохоронці затримали пособника і одного з убивць. Ці особи, які взяті під варту, знаходяться зараз в ІТТ. Ізолятор тимчасового тримання, з ними проводяться слідчі дії. По інших двох особах, повторюсь, вони будуть сьогодні оголошені в розшук. Після отримання дозволів на затримання в суді, на сайті ці будуть оприлюднені їхні прізвища. І коли будуть офіційно оголошені в розшук, ми зможемо сказати їхні прізвища. Відомо, що завдання злочинців було не вбити, а налякати активіста, ймовірно, за його громадську діяльність. Але удари виявилися надто сильними, і чоловік таки помер. Убивці ж, дізнавшись, що після побоїв депутат не вижив, намагалися замести сліди і переховувалися. Щоб затримати винних, 30 працівників тернопільської поліції поїхали до Кривого Рогу і там тиждень відстежували зловмисників. У нас є деяка інформація, яка, скільки їм обіцяли коштів. Знаю про те, що до виконавців суми дійшли мізерні. Обіцяли по 50 тисяч гривень виконавцю. Дійшло по 500 гривень. Усім чотирьом особам, які причетні до вбивства Віталія Ващенка, загрожує від 7 до 10 років в'язниці.